кримсько-татарську кухню українською. У Києві на міжнародному фестивалі «Книжковий арсенал» презентували кулінарну книгу з рецептами корінного народу півострова. Їх авторка Олена Соболєва зібрала під час експедиції до Криму. До збірки увійшли близько півсотні обрядових та щоденних страв. Мої колеги детальніше. З танка під назвою «Тим-Тим» починається презентація кримськотатарської кулінарної книги. Її авторка – українка, історик Олена Соболєва, яка більше 10 років вивчає етнографію кримських татар. За цей час вона дізналася багато обрядових та щоденних страв корінного народу Криму. Щоб було розуміння, що узбекський плов – це страва, яку кримські татари люблять і готують, але вона не належить до їхньої традиційної кухні. Тобто це кухня Середньої Азії. І щоб такої плутанини не було, в цій книзі виділено окремо рецепти старовинні кримсько-татарські і окремо там буквально кілька страв, просто знакових, які увійшли в традицію кримських татар зараз, але вони не належать до давньої старовинної традиції. Ідея зібрати в одній книзі рецепти кримськотатарської кухні належить Олені Брайченко. Нещодавно вона з чоловіком започаткувала видавництво, і ця книга перша, яку вони захотіли надрукувати. Мені хотілося багатьом українцям, щоб ця книга розповіла про гастрономічну культуру і про історію кримсько-татарського народу. І хоча, як видно, я не є представником кримсько-татарського народу, проте саме для тієї частини України, яка, можливо, мислить дещо упереджено, можливо, в чомусь ставить собі питання і не знаходить для них відповідь. Ця книга буде гарним прикладом того, як через повсякденні святкові страви дізнатися трошки більше і про історію народу. До дизайну книги підійшли з особливою увагою. Обкладинку прикрасили візерунками зі старовинних кримськотатарських вишивок. Для заголовків розробили спеціальний шрифт, фотографували готові страви в одному з кращих ресторанів кримськотатарської кухні. Але найбільше цю книгу серед інших кулінарних збірок виділяє історичний підхід. Помимо, собственно говоря, рецептов, которые, вроде бы, они должны быть в любой кулинарной книге, есть еще и исторический очерк. В ней рассказано в очень популярной, такой элегантной форме о том, кто такие крымские татары, когда, как формировался этот народ. И, что очень важно, корректное изложение. И это чрезвычайно важно, учитывая вот эту самую порванную связь времен, которая существовала. Ведь на протяжении более полувека, пока крымские татары были в изгнании, таких книг не появлялось. С первых страниц мною овладело вот это чувство спокойствия, потому что с любовью написано о крымских татарах. Вы знаете, для меня это очень важно, потому что когда от незнания ты пишешь, и что-то между строк можно чувствовать это напряжение по отношению к крымским татарам. Нет, к счастью, этого здесь нет, потому что действительно Лена верит в нас, она знает наши традиции, и действительно с такой любовью, с такой нежностью написано о нас, о наших традициях. Книжковий арсенал працюватиме до 26 травня. За цей час свої роботи представлять кілька десятків українських та іноземних письменників. Мілена Амеді, Максим Кондратенко, Заман, АТР.